На гачок аферистів знову потрапила літня жінка з Чернігова. За традицією, вночі зателефонував невідомий. Він представився лікарем та повідомив, що її син наразі знаходиться у медичному закладі. І оскільки потрапив в аварію, йому негайно потрібна операція. А вона, звісно ж, не безкоштовна. Потерпіла не стала перевіряти інформацію, не зателефонувала сину або принаймні в лікарню. Вона покірно зібрала всі наявні заощадження у сумі 5 тисяч доларів та 4 тисяч гривень і винесла незнайомцю, який під'їхав на автомобілі прямо до під'їзду будинку. Тільки після того, як потерпілій зателефонував сам син, вона зрозуміла, що її обдурили. Наразі, за даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 3 років.